Випив, сів за кермо у тюрму. Олег Ляшко добився, що п'яних водіїв саджатимуть за грати на 15 років за вчинення ДТП із жертвами та позбавлятимуть водійських прав пожиттєво. За цей законопроект лідера радикальної партії проголосували 240 народних депутатів. Олег Ляшко вперше запропонував прирівнювати смертельні ДТП за участі п'яних водіїв до умисних вбивств. Такі новації, на думку політика, дадуть можливість зберегти життя тисячам українців. Минулого року в Україні через п'яних водіїв сталося майже 6 тисяч аварій. Загинуло на дорогах 3,5 тисячі українців. Половина смертей на совісті п'яних водіїв. Коли він заливає очі, сідає за кермо, щоб покуралєсіть чи кудись там на танці з'їздити, і вбиває людей. Вбиває дітей, чоловіків, жінок. І люди замість того, щоб приїхати додому, їдуть на кладбище. Ми хочемо припинити цю катастрофу, вбивства на дорогах по вині п'яних водіїв. П'яний водій – це вбивця, який точно повинен знати, що якщо він п'яний сідає за кермо, це буде одна дорога для нього в тюрму. Політик переконаний, чим суворішою буде відповідальність, тим менше буде водіїв на підпитку і, відповідно, менше смертей на дорогах. Зловили п'яним за кермом на все життя позбавлення прав і 5 років тюрми. Коли п'яний за кермом чинив ДТП із жертвами, на все життя позбавлення прав і мінімум 15 років тюрми. Щоб не могли вийти достроково, давши хабаря комісії по умовно-достроковому звільненню, і щоб не могли знову вбивати людей. Давайте припинимо цю пошесть убивства на наших дорогах. Олег Ляшко додав, що буде нещадно боротися з нетверезими водіями і не робитиме виключення ні для кого. Я всіх своїх депутатів попередив. Хоч один сяде п'яний за руль, хоч одного де зловлять, зразу мандат складай. Ніякої індульгенції.